Зазеленіє, зашумить навколо висоток цілий гай. Кремезні дуби, біляві берези та заквічені акації. 85 дерев відсьогодні поселилися за адресою Бизова, 24. Поруч із дитячим майданчиком навколо будинку та у дворі стане затишніше завдяки ініціативі працівників Департаменту з охорони навколишнього середовища «ArcelorMittal Кривий Ріг», присвяченій Дню довкілля. І це лише початок екологічного руху від металургів. Загалом за рік підприємство планує висадити 500 дерев у різних куточках міста, аби Кривий Ріг став зеленішим та чистішим. Бренд нашої компанії «Зміняємо будущее». І зміняє таким маленьким шагом, як сьогодні ми хочемо змінити будущее цього району в лучшу сторону, облагородити, зробити красивіше. І будущее дітей пригласили, щоб вони розуміли з цього возрасту, повисити їх екологічну сознательність, бо кожен дитина прикоснется к дереву и поймет, что он внес свой вклад. Я сегодня пришел, чтобы посадить деревья со своим классом 6 Б из 26 школы. Эти деревья мы садим для того, чтобы здесь могли и дети играть. Я пришел, чтобы украсить наш город, чтобы он стал еще зеленее и в нашем городе был чистый воздух. Місцеві дуже задоволені такою ініціативою, залюбки долучилися до зеленої акції. Тепер їхня справа – доглядати молоді деревця та зберегти сьогоднішнє надбання. К нам обратились представители ОСМД и депутатский корпус, и наши партнеры с ArcelorMittal Кривий Ріг провести такую экологическую акцию. Это и озеленение нашего города, нашего района. Эти деревья, которые здесь мы посадим, они не только будут радовать жителей района, но и будут приносить пользу. Потому что мы с детства знаем, что деревья – это легкие планеты. А вже завтра логічним продовженням сьогоднішньої екоакції стануть суботники в Саксаганському районі та у парку імені Богдана Хмельницького на соцмісті. Працівники ArcelorMittal Кривий Ріг облаштовуватимуть місто разом зі своїми родинами. Юлія Стахальська, Володимир Нестор. Цей день.